На Харківщині ситуація із захворюваністю на кір не є епідемічно загрозливою. Як зазначають в обласному управлінні охорони здоров'я, якщо населення буде робити щеплення собі та своїм дітям, ситуація покращиться. Дорослі зауважують медики, кір переносять набагато важче ніж малюки. Минулому році на корм захворіло 627 людей. З них половина на половину дорослих і діточок. Це було за цілий рік, І якщо за цілий рік в минулому році було 627, то сьогодні ми маємо тільки за січень місяць 281 випадок. З них дітей 119, дорослих 162. тобто дорослі починають дуже серйозними темпами переганяти дітей в захворюваності. Богдан Федак зазначив, що більша частина дорослих захворіли на кір під час перебування на заході України. Спеціалісти закликають людей робити щеплення та наголошують, вакцинація безкоштовна як для дітей, так і для дорослих. В Харкові немає жодних проблем з цим. Тому мене дуже дивує ситуація, коли не їдуть щепитися. Відмовки лікарів з розмовами про те, що в нас немає вакцини, є. Нісенітницею, вакцина дуже добра, вакцина бельгійська, можна вакцинуватися без проблем. Харківщина зараз має майже 89 тисяч доз вакцини. За даними управління охорони здоров'я, в районах області щеплення зробили 82 відсотка дітей. У Харкові 71%. відсоток. Ольга Коріленко, медіагрупа об'єктив.